Коли кияни отримують вхідний квиток в повноцінний нормальний музей на Поштовій? Музей на Поштовій. Складне питання, яке було зав'язане ще в 2010-2011 році. Частина – це інвестиційний проєкт, і там є суперечка між інвестором, громадою і тими планами. Наше завдання для того, щоб музей на Поштовій площі був, я говорив про це, у нас є напрацювання, і наше завдання зараз ці напрацювання реалізувати. На жаль, це питання було заблоковано, на жаль, громадою. Але наше завдання – сісти за круглий стіл, і у нас вже є план, що потрібно робити для того, щоб спадщину, культурну спадщину, яка є в нашому місті, зберегти.